Сьогодні в програмі черговий обстріл наших позицій поблизу Горлівки, перспективи розвитку українського флоту, відбір професійних армійців, пріоритетне завдання військкоматів. Наша знімальна група наближається до позиції поблизу Горлівки. Ситуація тут своєрідна через те, що після новорічних свят сепаратисти та кремлівські найманці взялись за старе та знову обстрілюють наші позиції із заборонених мінськими домовленостями видів озброєння. Українські воїни на позиціях у будь-яку погоду, адже попри оголошене перемир'я, бойовики не припиняють вогонь. Те, що говорять, що повідводили вони. Чого не відводили? 82-й, 120-й. Бачили, йшли ми тільки що. Прошлий раз колодязь був бетонний, зараз немає нічого. Стріляють з усього, що попало, куди попало. Їм по барабану тут гражданські, не гражданські. Вчора був обстріл і було попадання в наш дом. Двигательний заряд, от він накручується. Тобто, коли він в цілому стані. Вот это и есть двигатель. Ну, как говорится, Бог над нами есть. Ну, командир шутит, говорит, что вентиляцию вам сделали. Вентиляцию, да, сделали. Звідси до позиції сепаратистів зовсім небагато. Ми можемо спостерігати їхнє приміщення. Тут діють декілька спостережних постів, а десь за 5 кілометрів від цього місця працює їхня крупнокаліберна артилерія. Дров нема, вугля нема. От, нічим завести його. Нас загородили нашу вулицю. А так би було б нормально. Ото ми виживаємо з бабушкою. Місцеве населення вже втомилося від постійних обстрілів. Переважно тут залишились люди літнього віку. Але й вони радять українським військовим реагувати більш рішуче на дії ворога. Якщо б ребята от ці, оту вибили відсюди наволоч, вон іде от ета, от там іде ета, як вона, зеленка. И вот прямо зеленка упирается в дорогу, а та дорога идет на тот асфальт. И вот от этой зеленки метров где-то 10 у лесополосе, вот там в лесопосадочке, иду я сейчас, они там гогочут, сидят, думаю, ну вот же ж прямая ориентир. А бьют вот по этим хатам. Ну зачем по хатам бить, когда они вон сидят и гогочут. А что за хлопцы там? Кто там в основном? Там ихняя огневоточка. Данило Іщенко, Володимир Кухарський, Чаще. В зоні проведення АТО військові медики роблять все, аби запобігти можливим спалахам захворюваності на грип. Військовослужбовцям заздалегідь роблять щеплення. Можу зразу сказати, що медикаментами там військовослужбовці забезпечені достатньо добре, проблем ніяких немає. Якщо там лікарі на місці не справляються, то дуже стислі терміни, здійснюється евакуація в військово-медичні центри чи військові госпіталі за зоною АТО. Лікарі стверджують, що відвернути епідемію допомагають і навички, набуті на курсах з тактичної медицини. Ми в основному займаємося профілактикою грипу, даємо профілактичні препарати, вітаміни, в основному гарячі чаї з вітаміном С, з лимоном. Ну і якщо сильно хворі, то ми відвозимо їх в медичні заклади. Враховуючи своєчасно проведені профілактичні заходи у Збройних силах України, медики прогнозують лише поодинокі випадки захворюваності, які не вплинуть на боєздатність військових колективів. Данило Іщенко, Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Чаще. Цей рік для українського флоту, як і попередній, буде непростим. Військові формування ВМС виконуватимуть і далі завдання, як у зоні проведення АТО, так і в межах підтримання стабільності в Чорноморському регіоні. На цьому наголосив командувач військово-морських сил Сергій Гайдук на мітингу з нагоди початку нового навчального року. Урочистості відбулися на території Західної військово-морської бази. Особовий склад, органи управління, екіпажі кораблів будуть приймати участь у заходах міжнародного співробітництва, а саме СІБРІС, ПАСЕКС, навчання класу «Морський щит», ну і, безумовно, виконання завдань в рамках стабілізаційної операції в Бессарабському операційному районі та Чорноморській морській операційній зоні. Перед військово-морською базою стоїть чимало завдань. Мають перейти на стандарти НАТО органи управління, екіпажі кораблів та сили забезпечення. Крім того, наприкінці 2015 року флот поповнився малими броньованими артилерійськими катерами. Тож моряки, які на них служать, мають пройти відповідну підготовку.
Плануємо ще додаткове поповнення бойового складу військово-морських сил новітніми десантними та артилерійськими катерами. Тобто саме на це, на підготовку, індивідуальну підготовку новітніх катерів та тактичних груп їх буде зроблено напрямок у 2016 році. Загалом на флоті удосконалюють навчально-матеріальну базу. Триває будівництво сучасного спортивного майданчика. Крім того, командувач ВМС вручив командиру фрегата «Гетьман Сагайдачний» технічні паспорти на придбані спортивні тренажери та майно. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз», «Часу Ч». З урахуванням досвіду антитерористичної операції у Збройних силах України запроваджена нова комплексна система підготовки військ, наближена до стандартів НАТО. В рамках їх реалізації у 2015 році проведено 650 навчань на території України та за її межами. 225 заходів оперативної підготовки, основним з яких було командно-штабне навчання з органами управління та військами «Рішуча відповідь» 2015. Кращі практики країн-членів Альянсу та досвід застосування підрозділів Збройних сил України в АТО використовуються Міністерством оборони в ході оптимізації системи військової освіти, а також впровадження сучасних принципів і підходів у військово-кадровій політиці. За словами речника Міноборони, створено курси підготовки рядових та сержантів з досвідом бойових дій в АТО, але без вищої освіти для подальшого призначення на офіцерські посади. Минулого року до сфери управління Міністерства оборони України повернуто військовий інститут телекомунікації та інформатизації та Житомирський військовий інститут імені Корольова. Відновлено 7 кафедр медицинських катастроф та військової медицини. Ще один з пріоритетних напрямків діяльності Міноборони України залишається забезпечення військ озброєнням та військовою технікою. Відповідно до видатків оборонного бюджету на 2016 рік, на заходи розвитку озброєння та військової техніки передбачено 7 мільярдів 105 мільйонів гривень. Це у 4 рази перевищує обсяг фінансування 2014 року та майже у 8 разів обсяг фінансування 2013 року. Фахівці Міністерства оборони працюють над формуванням державного оборонного замовлення на 2016 рік. Планується, що цього року на озброєння Збройних сил України, зокрема, надійдуть новітні вітчизняні танки та модернізовані літаки. Ірина Монастирська, «Час Ч». Пріоритетне завдання військкоматів – відбір професійних армійців до лав Збройних сил. Вже з перших днів січня Харківський обласний військовий комісаріат розпочав впроваджувати заходи щодо залучення громадян України на військову службу за контрактом. Питання призову на військову службу за контрактом стоїть зараз в обласному військовому комісаріаті як одне із самих головних і стратегічних. Тому що ми розуміємо, що укомплектування наших військових частин військовослужбовцям, які за власним бажанням приходять служити до лав Збройних сил України, являється зараз пріоритетним. Торік понад 600 жителів області підписали контракти і вже проходять службу. Чимало охочих стати професійними військовими і в цьому році. Перша мотивація все ж таки – це рівень патріотизму, тому що люди розуміють, що ситуація зараз в країні досить напружена. Ну і, звичайно, немаловажне значення мало плани Верховного командувача, міністра оборони України, начальника генерального штабу, і ми це вже неодноразово чули в заяві в засобах масової інформації про те, що планується з 1 січня підняття заробітної платні для військовослужбовців служби контрактні. Тобто, виходить, як симбіоз – і патріотизм, і матеріальне стимулювання, і воно дає результати те, що молоді юнаки і молоді дівчата планують зв'язати своє майбутнє з Збройними силами. На Харківщині кандидати можуть отримати ґрунтовні роз'яснення з питань служби у війську. Консультації проводять представники військових частин, органів соціального забезпечення, юристи та волонтери. І це дає результат. Відразу після новорічних свят у військових комісаріатах вже почали підписувати перші контракти з добровольцями. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, «Час Ч».